до представників різних політичних партій, політичних рухів, громадських організацій. З урахуванням того, що 8-9 травня у нас все-таки буде відзначатись в державі також Дні пам'яті та примирення, а також відзначатиметься 71-та річниця перемоги над нацизмом в Другій світовій війні, прохання не політизувати ці дні, ці дати, використовувати державну символіку, дати можливість тим ветеранам, які ще зараз є живі, щоб вони провели, вони кожен рік святкували це свято, провели його, це свято нормально, дати їм можливість. Ну і радикальним людям, які там мають радикальні погляди, прохання також не загострювати ситуацію, віднестися до цього з розумінням. Ми, як Національна поліція, будемо забезпечувати правопорядок всіма наявними силами і засобами, але прохання, щоб люди зрозуміли, і ми ці дні, нас на Волині, ці дні пройшли в спокійній обстановці. Збирається мирне зібрання з георгіївськими стрічками. Чи буде якась відповідна реакція, яка вона буде? Чи це, як це трактуватиметься правоохоронцями? Яка буде реакція? Ну, ми після того, коли в нас вже другий рік в державі йде війна, в принципі, реакцію на георгіївські стрічки ми знаємо. Наш, безпосередньо в нас в області населення досить сприймається негативно. Відповідно, ми будемо намагатися так, щоб люди використовували ту символіку, яка в нас дозволена законодавчо. Ну і будемо проводити роботу, щоб з георгіївськими стрічками все-таки там людей не було. В минулому році це вдалося, не було ніяких в нас нюансів. Сподіваюся, так як в Одесі в нас не буде.